оказали сопротивление настолько ожесточенное, что мы умылись там кровью. В марте 22 года наши войска, как известно, подошли к Киеву. На этот счет и на Украине, и на Западе, и тогда, и сейчас много спекуляций. Что хочу сказать по этому поводу. Наши соединения действительно стояли у Киева. И у военных ведомств, у силового блока были разные предложения по вариантам наших возможных дальнейших действий. Но никакого политического решения о штурме трехмиллионного города, кто бы чего ни говорил, ни домысливал, не было. Павел, вы участвовали весной 2022 года в походе российской армии на Киев. Мы уже стояли на пороге столицы Украины или Малороссии. Почему мы ушли от Киева? В чем, по вашему мнению, причины? Есть вот то, что вы сказали, да, там мы стояли под Киевом, вот-вот мы могли зайти в Киев. Это заблуждение, которое я очень часто встречаю, и как свидетель тех событий готов опровергнуть. Когда наша колонна двигалась, я насчитал 6 колонн сожженной бронетехники, там сгоревших солдат внутри, видел еще их, там не убрали, не эвакуировали. Потом пошли сведения с передовой, с Гостомеля, с Ирпеня, с Бучи, о том, какое кровавое месиво там началось. Дело в том, что, опять же, рассуждая о глупости и измене, нас там ждали. Нас там ждали и малыми силами оказали сопротивление настолько ожесточенное, что мы умылись там кровью. И отход от Киева, он связан не с тем, что там добрый Владимир Владимирович там пощадил, а с тем, что мы там потерпели ряд таких, ну, может быть, не катастрофических поражений, но достаточно крупных поражений, особенно там ребята из десанта, из подразделений ГРУ, которые передовые наступали, они понесли тяжелые потери. То есть мы ушли оттуда вынужденно, и Путин еще так красиво завернул, как будто это еще жест доброй воли, и мы еще вышли как такие добрые ребята. Ладно, мы Киев там не будем захватывать, но на самом деле там было очень горячо, там было прям... Ну, жарко. Розуміємо, що найбільше боєзіткнень саме на Донецькій ділянці Східного фронту, Покровський напрямок і все, що довкола Часового Яру. От за останню добу вашими очима, як це все виглядає? Ну, дивіться, росіяни насправді тиснуть на всіх напрямках основних. Перш за все, на Часів Яр, як повідомив Суспільному Донбас Назар Волошин, речник Хордиці. За минулий тиждень 67 боєзіткнень на цьому напрямку сталося. Якщо ви подивитесь не на карту Deep State пласку, а на топографічну карту, то стане зрозуміло, чому вони рвуться на Часів Яр, бо вся оця Краматорська агломерація, тобто міста Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, і що там ще, Слов'янськ, і всі містечка між ними, вони знаходяться в річковій долині, а Часів Яр – це для росіян вихід на хребет, який над цією річковою долиною домінує. І якщо вони вийдуть на Часів Яр, то вся ця Краматорська агломерація опиниться під вогневим контролем російських військових. Відповідно, вони докладають великих зусиль для того, щоб взяти укріплення навколо Часового Яру і саме місто, а українські військові намагаються цього не допустити. Також продовжується тиск напрямку траси Покровськ-Костянтинівка, там, де Очеретинський виступ, так званий. Російські військові рвуться для того, щоб перерізати цю важливу трасу. Вона йде паралельно лінії фронту, фактично. Це так звана рокадна дорога, яка дуже важлива для забезпечення військ та і взагалі для міст Донецької області. От зараз від позицій російських військових до цієї траси, ну, близько 8 кілометрів, якщо вірити. Тобто міномети 120-мм ще не дістають, але от вже ствольна артилерія теоретично може обстрілювати цю трасу і вантажі, які по ній возяться. Також
Ви хотіли питання задати? Так, але я думала, що ви вже завершили. Прошу завершити, тоді будемо питати далі. Також продовжується тиск в напрямку Курахового. Там цього тижня посилилися бої. Продовжуються обстріли цивільних міст, мирних міст, таких як Селидове, наприклад. Знаєте, що нещодавно авіабомба влучила по магазину АТБ і Укрпошті поруч. Я там був особисто, ми знімали цей приліт, включався звідти в ефір і ходив по цим руїнам і не бачив жодних взагалі слідів якогось військового майна або чогось, щоб нагадувало військове. Це просто от удар по центру мирного міста. Власне, ми спостерігаємо, що вони постійно і по мирних населених пунктах б'ють, і особливо ті села, селища, містечка, які дуже близько до лінії фронту, потерпають. Бачимо про евакуацію жінок із Північного. І питання, чому люди, які залишаються отак близенько, щодня обстрілюють різними способами, які їхні аргументи, чому так залишаються? Бо ж ми бачимо навіть на кадрах, що люди мають добрий настрій, розуміють, аналізують ситуацію, знають, яка є загроза. Ну, дивіться, у людей у всіх різні причини, але я об'їздив, хвилиночку, мені треба дзвінок скинути. Зв'язок відновився? Так. Я об'їздив все сумське прикордоння, а зараз їжджу по прифронтовим громадам Донецької області і задаю людям це запитання, чому ви не виїжджаєте з тих місць, де такий рівень небезпеки, де просто йдучи в магазин за продуктами можна загинути. Відповіді плюс-мінус однакові всюди. Найбільш розповсюджена, немає куди їхати і немає за що. Треба розуміти, що це відселення людей з прифронтових громад. Люди отримують, якщо я не помиляюсь, 2000 гривень як переселенці і мають якось за це жити в кращому випадку в шелтерах, тобто в перебудованих різних гуртожитках, іноді там приміщеннях університетів, інших місцях, де їх розміщують. Відповідно, це абсолютно не ті умови, що у них вдома. Є випадки, коли у людей якісь лежачі родичі, наприклад, за якими вони доглядають. Є випадки, ми знімали, якраз, здається, в Очеретиному, коли воно ще не було окуповане, сім'ю, у якої там 7 корів, як вони мають переїхати. Тут у них є якийсь дохід, а тут вони переїдуть, вони будуть на такому собі утриманні держави, в 2000 гривень і мають якось шукати собі роботу, і видатки у них ж будуть більше, ніж були в їхньому рідному селі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.